та виповідають за результати перед киянами на Київ Ефм. Доброго дня, друзі, це Київ голос. І тут двоє ведучих Олег Борисов і Дмитро Білобров. Як весь цей тиждень? І ми і надалі говоримо на важливі теми у цій півгодинці. Не глузуємо, хоча інколи і таке буває. Ви можете до речі доєднуватися до нашої розмови. Наш вайбер 098 009 98 98. Пишіть, будь ласка, можете телефонувати, але краще пишіть туди. Також ви можете скористатися можливістю зателефонувати у прямий ефір і поставити запитання особисто Телефон студії 044 33 30 98 Ну і ми сьогодні будемо говорити зокрема і про київські новини здебільшого, і про локдаун, про можливі наслідки. Через цей локдаун трошечки поговоримо про співфінансування. Так само це дуже важливо, тому що у нас дуже багато зустрілого фонду у місті Києві. І через це дуже важливо активно робити ремонти, щоб не дай Боже будинки не розвалювалися. Не дай Боже, щоб взимку при мінус 20 у нас не пробудало опалення і так далі. Але про все це будемо говорити сьогодні з депутатом звідки в Київради, з депутатом Київради від фракції ЄС Це Володимир Андрусишин. Вітаємо вас доброго дня. Доброго дня. дня вам і всім і всім слухачам, глядачам, глядачам. також. Так, речі, так. Дякуємо, що ви нагадали. До речі, бо нас можна не тільки чути зараз на 98FM, а ви також можете доєднуватися на телеканалі Київ, а також на нашому Ютуб каналі. Ви можете дивитися просто зараз пряму трансляцію. Так, ну що ж, підписуйтесь, ставте лайки. І ще раз нагадаю, що ми будемо говорити сьогодні на теми комунальні співфінансування, ремонти, так само про культуру, про коронавірус, про локдаун. Про всі ці думки нам дуже важливі ваші коментарі. Пишіть їх, будь ласка, на наш студійний вайбер. Номер його цитую 098 009 98 98. Ваші повідомлення вже потроху приймаємо. Будемо їх зачитувати наприкінці ефіру. Отже, кротко про співфінансування, тому що насправді важлива тема. А потім вже перейдемо безпосередньо до локдауну. От скажіть, пане Володимире, співфінансування, що воно таке і як воно? Сильно розповсюдження серед киян, можливо, саме на вашому окрузі. Будь ласка, <клес> дивіться. Якщо глобально говорити, це це необхідна, це дуже необхідна історія. Це ми намагаємося поміняти відношення людей от, з пострадянського на, на більш сучасний метод. Що таке співфінансування? Люди повинні розуміти, що вони. Там, те, де вони живуть, вони тепер відповідають за, за ту власність. Тому що, коли, на жаль, от е, ми всі маємо наслідки радянського виховання, е, все общее, все нічейне, ні з роботи Так. вось. Да, да. Тобто ми, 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 ж, ми ж знаємо розповіді наших батьків. Що там я по кирпичику в день тягнув лампочку, викрутив в під'їзді, воно ж не моє, воно державне. Тому людей потрібно виховувати і давати можливість. Відповідати за всі ці що держава це вони, а не хтось так, інший так так. так. Е, е, друге питання, і з іншої сторони питання, і ми зараз стикаємося з цією проблемою, що це співфінансування особливо потрібно в тих в, в саме в старих будинках, де проживають не не за не зовсім забезпечені люди. Це пенсіонери, це мало забезпечені люди, і звичайно для них держава зразу вирішила зробити співфінансування там 30 на 70 30 відсотків повинні збирати люди і 70 держава Я думаю що це це нереальна і це не підйомна історія і це нас приведе в тупік треба робити якось трішечки степ-бай-степ -степ, там хоча б там 95 на 5 відсотків тобто спочатку Спробувати привчити людей до цієї системи, а далі вже в якось вирівнювати. Я сподіваюся, із як звирівнюю і з самого, самих можливостей у людей, і тоді люди почнуть потихеньку. Вже а як ви собі уявляєте цей процес вивчення? Mm, ну це це точно не різко, це років 5-10. Ну це, це виховання. Тобто, ви Співфінансування, якось... насправді це не просто е, механічний інструмент, це виховання нації. Ого, так, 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 так. Ну це. Я з цим повністю погоджуюсь. Це таке собі виховання, і, от, наприклад, навіть якихось там приватних ділянок, дачних ділянок, от у нас є русанівські сади, у нас є та сама Конча-Заспа. Ну, Конча-Заспа, зрозуміло, там для прикладу ставити не можна там все ідеально. Але якщо взяти за увагу русанівські сади, твоя садиба, твій будинок, твоя прибудинкова територія захотів, саме ти зробив собі асфальт. Я, я вам скажу більше: я, я проживаю в приватному будинку. І минулої весни я висаджував дерева за своєю територією. За своє. Тобто не в себе на території, а за. І мене один із сусідів мене запитав: а навіщо ти це робиш? Кажу, як: Ну це дерева, це, це кисень, це красиво. Ну я ж бачу ці дерева, вони. Так, це ж не твоя територія. Угу. Я кажу, це ну, виховання. От в цьому проблема. Тобто, ну я, ну хорошо, це не моя територія, але я ж хожу по цій території, я ж це бачу. Та ні, ну так це ж має робити хтось. Ну там, якийсь ефемерний хтось. Це справді. Ви от, травми. І ви от розповіли я про свого батька згадав, він так само живе ну, з мамою у приватному будинку. І так само там вулиця, вона довжиною десь метрів 150-200, і там вічна проблема це відсутність дороги асфальту. ґрунтовка, там ями і так далі. І в якийсь момент батько каже: да чому я маю. Маю когось чекати. Взяв за свій власний кошт, заасфальтував не всю вулицю, але ділянку там ділянка метрів 50 може заасфальтував повністю. І сусіди кажуть: Женя, на що це ти ділиш? те ж саме як з деревами. Ну це ж їздять сусіди їздять. Той ну а вибачте, а хто це має робити? Ну якщо не я, то хто жити в свинарнику? весь Ну все життя? Це теж неправильно. Я ні в якому разі не хочу знімати відповідальність з держави з державних органів, в тому числі із Київської міської державної адміністрації. Але люди теж повинні усвідомлювати, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не сміть. Uh -huh. це, це загальна відповідальність. І коли ми їздимо по Європі там, чи по якомусь цивілізованим країнам і бачимо, як гарно як там які там красиві мости і дороги. ну В нас строять ці естакади, мости, дороги. Тими самими матеріалами з такими самими технологіями, Тільки я вчора, наприклад, проїжджаю. На нивках під мостом розвертаюся. Його ж тільки недавно відкрили, ну, відремонтували. Uh -huh. А він вже весь обклеєний якимись рекламами, обмальований, сварка послуги юриста. Там ну що попало, і ти дивишся? Ну ну шкода, шкода. Ну як так можна? Робити? З одного боку, так з іншого, це підтримка малого бізнесу, який необхідний державі. і Держава виживає як може. Ну власне, не держава в цьому сенсі, а от малий середній бізнес виживає як може. Якщо треба яскрава реклама, то вони її розвішують. Вертаючись до свого місця проживання буквально тиждень назад ми, ми в правлінні нашого містечка вирішили, що потрібно навести правила розміщення реклами на своїй садибі. Ну, тобто, якщо хтось продає там ще щось, і на, намалювали там, як повинно бути, якого кольору, щоб не, не влаштовувати цирк шепітось, цього всього. Через три дня вішається нова реклама, абсолютно в противагу всім цим умовам і я певен, що це роблять люди знов ж таки не бідні, не, бідні. не абсолютно незалежні. Там від якоїсь що йому там прям потрібно це. Тут я, я не знаю, що з цим робити. Це це виховання. Я коли прийшов в Київську міську раду, я ціленаправлено я пішов в комісію культури. На мене подивилися всі і думають, ну дурачок. А я, я, наприклад, я щиро вважаю, що якщо ми не звернемося до цього ну, в цю сторону, якщо ми не почнемо займатися культурою виховання, в тому числі політичного виховання, там всім, у нас нічого не поміняється. У нас будуть просто мінятися президенти, вектори. Там, а ну те ж саме з недопалками. Для мене завжди було дивно. Я ніколи не курив і не курю, але я завжди спостерігав, що от водії в машині курять. Потім відкривають вікно, викидають на доблок і все. Та авто... автовиробники світу вони продумали попільнички. Ну, типу, а на що тобі викидати? Так попільничка ж лежить в тебе в машині, і запах, і запах. Mm -hmm. Так, а на і... що тоді в машині курити? Ну а... антилогіка, розумієте, і мені завжди було дивно, а чому водії так роблять? А потім сваряться, що у нас дуже брудні дороги, розумієте? В Кожний раз після зими, коли сходить сніг, ти їдеш по трасах, і ти бачиш весь цим. Я завжди задаюся цим питанням цікаво, так ага. Цей пакетик напевно викинув Порошенко, а цей напевно, Зеленський, цей Яценюк, цей Ляшко, і так далі. Так далі. Да, да, скоріш за все, вони винуваті. Або взагалі Обама, це, кажу, це не в Україні, це до речі, Україні, це, до речі. Україні. Це, це, це десь там на північ, Так, да, Обама там. Добре, давайте, давайте повернемось да, до, давайте, до нашої теми. Да, до щодо співфінансування, от й, останнє питання щодо цього: чи планується якась можливо, реформа, можливо, збільшення бюджету на співфінансування? За ініціативи депутатів Київради безпосередньо. Я знаю, що в кулуарах ходить постійно це питання, і наші депутати, які вибиралися від районів, вони просто вже кричать, що ну, воно не буде працювати. Воно потрібно, але в такому Чому? форматі, тому що нема людей можливості е, збирати ці гроші, стільки грошей. Тобто, скорі, треба, треба спробувати зменшити цю пропорцію, тобто зробити її мінімальною, щоб люди просто. Щоб у людей була можливість заплатити якусь, якусь невелику суму, але при цьому, щоб вони розуміли, що тепер вони є учасниками цього процесу, і тепер нам здається, що коли людина буде спускатися в під'їзд, коли вона побачить, що хтось викручує лампочку, то вона зрозуміє: «Почекай, а ни ти це робиш? Я ж теж заплативла за це. Uh -huh. Мені здається, ще дуже важливо, щоб люди бачили, що вони роблять ці кроки не самостійно, що держава робить також. Знаєте ж, постійно держава нас надурить, і людина сидить у цьому розумінні і не виходить і не може з нього вийти. А тут треба, щоб кожна -ко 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 людина робила крок, і держава робила крок назустріч. Ну, тобто, звичайно. кожного разу, коли людина там вкладає гроші, вкладає гроші у те, що є її майбутнім, вона має бути впевнена, що завтра держава не прийде, не забереться і це не буде там занепадати, наприклад от короткий, короткий кейс, угу. розкажу: от це з нашого району. От буквально у нас була зустріч, е, і прийшли представники з одного будинку і кажуть, що е, Теплоенерго перестало е, ставити щотчики. Лічильники, там. чому? Ну, ми, окей, ми як депутати, ми звертаємося в Теплоенерго. Чому ви перестали? Безкоштовно ставити лічильники. Кажуть, а ми просто більше не можемо ставити їх, тому що. 60% з поставлених з минулого року вкрали. Ого, навіть так. В будинках вкрали. Тому зараз ми придумали таку схему: або е жильці будинку збирають гроші, купляють, і ми ставимо, або ми е заключаємо договір, що жильці погоджуються на те, що ми робимо якусь систему охорони. Ну там клітку варимо, чи я не знаю, там. Саджаємо якогось охоронця який буде слідкувати. Амбарний замок, вішу. Да, амбарний замок, і це буде в платіжках за охорону лічильника. Якщо жильці будинку на це погоджуються, окей, ми ставимо безкоштовно щось. Е, вгадайте яка була реакція? Да, всі були проти. Але логіка ж в цьому є? Є. І одразу відповіді на всі питання. Добре, я Якраз... на, на, на песимістичній ноті да. ми тут якось вступили. Ну ні, ну слухай, це реалії. Ну що ж поробити? Люди самі мають бути зацікавленими у тому, аби їх район, їх під'їзд був освітлений, чистий і не захащений. Я хочу сказати, що я з дивлюсь на свою дружину, наприклад, яка кожний ранок заглядає в мусорне відро. Якщо вона там бачить, що хтось кинув туди якийсь той мусор, який потрібно. Сполоснути, скласти і положити в правильний ящичок, я думаю, наскільки її вистать вистачить, так але в той же час мене радує, що все таки є відсоток людей, які це роблять, які ну. Знову ж таки, згадуючи моїх батьків, вони, от як мій батько каже, живу за німецьким принципом: все сортувати, все максимально розкладати і потім це все вже роздавати, розкидувати ну по сортувальним станціям. Добре, ми проговорили якраз за гроші, що у людей немає грошей, і так далі. Але тут у нас ще одна новина про те, що від завтрашнього дня Київ приходить режим локдауну, і це дуже... Складна ситуація насправді не буде працювати у нас сані громадські ні громадський транспорт не буде працює. працювати так, але не буде працювати у нас там культурні заклади заклади культури. Перші завжди, да, завжди завжди перші. У нас знов ж таки дуже ну ресторани і так далі, і так далі. Богослужіння скасовуються. Скажіть, будь ласка, от ви безпосередньо як в комісії культури, які найбільші виклики перед культурою стоять у Києві перед заходами. І які від цього реальні збитки? Ну дивіться, я ж, я ж не тільки депутат, я людина з бізнесу, з творчого бізнесу. Я працюю вже 25 років в українському шоу-бізнесі. Тому які витрати, я, які збитки я вам можу розказувати дуже довго. Ми майже лежимо на дні. І якщо в минулому році ми ще якось з оптимізмом на це дивилися, ну, ну я особисто для себе вирішив, що я моє завдання це втримати колектив. Я це все виконав. І зараз знову локдаун, і в нас тобто ти зранку дивишся в графік: о ну більш-менш в тебе є робота. Через дві години Віталій Володимирович виступає, і в тебе вже роботи цієї немає. І ти вже думаєш, чим кормити людей. Е, при тому є чітке розуміння, що це потрібно робити, тому що насправді дуже складна історія. Е, я е, знаю декілька прикладів, що відбувається в європейських країнах. Ну там готелі всі закриті, клієнтів нема, але вони не страждають, тому що є повністю фінансова підтримка держави. Те саме стосується таких компаній, як моя. Якщо ти якщо ти платиш податки, платив податки. Якщо тебе якась довга історія, тебе держава підтримує. Тобто, це... а держава підтримує? Так. Це форс-мажор. Це форс-мажор. Ну, ніхто не чекав. Всі кажуть, от як, ну ви ж, ви ж переживали вже такі проблеми. Ні, ми не переживали. Фінансова криза 9-го року, криза 2014 року. Це не має нічого спільного з нинішньою ситуацією. Це світова криза для, української, для світового шоу-бізнесу, для культури світової. Ну, це проблема велика. Я знаю дуже багато артистів, які почали працювати в таксі. Нічого, тобто це, як це, це, це важко. Повірте, якщо коли людина збирає стадіон олімпійський на своїй пісні, а зараз він працює в таксі, це дуже важко. Тобто, які ну там виїхали з Києва, повернулися на батьківщину, які просто вирощують огородину і з цього живуть. Тобто сильно вдарило. Які рецепти зараз, зокрема, і в Київраді є, можливо, ваші особисті рецепти як представника шоу-бізнесу. Ну, по-перше, треба все-таки у нас, знаєте, у нас є одна величезна проблема: метро працює, в театр не можна. Угу. Ну, тобто до всього треба підходити з якоїсь логіки. І музеї зачинені. І музеї зачинені. Тому що знаєте, чому а, е, нас вважають якоюсь такою досить ефімерною е, галузю. Ну, тобто... ну, ви ж на ну, культуру постійно дають менше. Ну що ж, ви, ви ж то ви ж під п'ять ротом, потанцювати. Це ж не професія. А коли ми в минулому році почали е, кричати: Зверніть на нас увагу, коли ми зробили першу акцію Стоп культурний карантин і світили в небо, то почали виясняти, і вияснилось, що ми 4% ВВП України. А це серйозно. На секундочку. Угу. І тому, Враховуючи що, на при... те, що наші... При тому, бюджетні... що на нашу, на нашу галузь виділяється там піввідсотка бюджету. Наприклад, в Київраді я, я, я є секретарем постійної комісії культури, яка не працює. Тобто я став депутатом коли в листопаді угу. От до сих пір комісія не працює, і вона не запрацює ще до 8 квітня, якщо 8 квітня буде сесія, і якщо нарешті хтось туди погодиться йти. Тому що в розумінні наших депутатів, чиновників, дай що тут. Як кажуть гріха, таїть і людей в тому числі культура це, це розвага, це не має ніякого відношення до чогось серйозного. Хоча люди не розуміють, що, наприклад, в моїй компанії працює більше ста людей, це такі самі двуруки, двуногі, це такі самі люди, у яких є такі самі дружини, потреби. діти, потреби. Вони їздять, вони витрачають кошти на медицину, на. Ну, що робити? Так, да, давайте про рецепти. О, зокрема, можливо, від Києва. Можливо, ваша фракція. Я мабуть. дуже сподіваюся, що ми знайдемо якусь можливість, щоб якось підтримувати фінансово. Тобто, як буде, буде перегляд бюджету, можливо, я докричуся до колег. Це мають бути гроші в інституцію, наприклад, от окремі гроші в театр, чи це персоналізована така штука, тобто окремо кожній людині? От як на кшталт президент робив там по 8 тисяч ФОПам. Над... Нема поки що. Я на мене відповіді зараз немає, тому що у нас от була допомога в минулому році через український культурний фонд, і виникли дуже великі проблеми, тому що і, і я зараз починаю розуміти, що сталося. Якби Міністерство культури економіки передало ці гроші з ковідного фонду для допомоги саме таким постраждалим компаніям, які існуючи, працюючи, передали це в управління і в розподіл. Українському культурному фонду. Для основної маси людей УКФ це така святиня, яка завжди допомагала культурі. Але допомагала там якимось грантами для чогось, для розвитку, для чогось для створення чогось нового. Для нас це був просто інструмент, який ми вважали, що от нам допоможуть. І ну зараз дуже багато проблем виникло. Нема поки відповіді. Поки що, поки що я просто пишу. Від себе у Фейсбуці, шановні колеги, допомагайте, бачите, що десь робиться якийсь концерт, купуйте квиточки е, минулого року, якраз теж на початку цієї пандемії, київська влада прийняла рішення підтримки малого середнього бізнесу, зробили знижки для там. Ну для малого середнього бізнесу знижки на оренду і так далі і так далі. Тут же з культурою ситуація трошки складніша, знижку ніде не зробиш. Я пам'ятаю так само зірки, співаки, актори приходили і, зокрема, до нас на ефір, говорили: ну, рецепти є, але чомусь, от якось складно достучатися. Тут проблема в бюрократичній тяганині чи тут проблема все ж таки в нерозумійній ситуації і не знанні що робити? Ну, дивіться, по-перше, от у мене особисто я орендую приміщення під склади під офіси у такої ж комерційної особи приватної. І все виключно на домовленостях, Тобто перші три місяці нас підтримали, нам зробили знижку там в оренді. А далі сказали: ребята, ну ми ж так такий самий бізнес. До речі, ще от минулого року знов ж таки нагадаю, що коли сталася така ситуація, ми зокрема в ефірі Києва, ефірі телеканалу Київ намагалися максимально якось комунікувати, донести. Ідеї, і от е, заява нашого генерального директора, я його хочу зацитувати, що канал Київ і Радіо Київ та усі наші соціальні мережі планують зараз спецпроект для підтримки київських виконавців у рамках програми. «ПРОМУЗ». Ми, е, як радіостанція та телеканал, організовуємо концерти онлайн, під час яких буде можливі... надана можливість робити внески безпосередньо на рахунки виконавців. Ви можете цю інформацію якось донести, якщо вона стане у нагоді. Можливо, це хоч якось, але трошки збереже життя, щоб в жодному разі там актори успішні не були таксистами, як ви говорите. Я е, тоді хочу, звичайно, звернутись до вас, щоб ви мені передали цей текст. Я його буду теж розміщувати в себе, і я хочу вже як представник компанії приватної запропонувати телеканалу Київ свою підтримку. Тим обладнанням яке є в мене для проведення цих концертів. А у нас за вікном генеральний директор, ми після власне да. знайомимо без проблем. <свісно> <свісно> ну бачите, тобто тут важлива система комунікації. Я особисто дуже з багатьма депутатами щодня спілкуюся у кожного там свій рецепт, але він залишається лише у розумінні думок. А як це все реалізувати на практиці, не зрозуміло? Можливо, це і буде один з рецептів. Я можливо, знаю, можливо. Це. Я хочу ще раз наголосити саме головне, що у нас. Абсолютно відсутнє розуміння, що культура в країні це важливо. І це на рівні виховання, на рівні там. Для... Колись моя мама мене питала: синочок, а ти ким працюєш? Я говорю, мам, ну ми концерти робимо великі, будуємо, будуємо сцени. Ні, ну це понятно. А професія у тебе яка? Ну, тобто, для того, щоб моя мама зрозуміла. Перепрошую, вимкнув мікрофон, ми знову повертаємося на оці, радянські звички, так, це так, щось несерйозне. Це, це несерйозно абсолютно. І це на те, що держава вам дає. Тому, тому, зараз, тому зараз я е, в Київраді там е, все що я можу, я можу там пошуткувати. Алло, альо, альо, ребятки, ну угу. зупиніться. Зверніть зупиніться, увагу. зверніть увагу. І потім в куларах мене питають: Вова, та що ти, типу, в час тратиш наш? Ну, ми, ми ж тут серйозними справами займаємося. А ти про якусь, ну там. На вашу думку не надо. варто було закривати театри, музеї і таке інше. Я вважаю, що є чудові е, правила, які розроблювалися в тому числі наша спілка е, концертної індустрії. Є шахматна розсадка, є 30% заповненості, є там правила 5 квадратних метрів на одну людину. Не можна просто все взяти і закрити. Ну, бо все тому встан. що люди, тому що, я розумію, що всі кажуть, ні, ну вогонь, ти ж розумієш, ну, концерт можна подождати, а людям на роботу їхати треба. А, ну, а ви думаєте, що в концерті приймають участь хто? Волонтери. Якісь ефемерні е, гноміки, які просто ну, вони не живі, вони, от є концерт, давайте зробимо. Ей, гноми, просипайтесь. <гум> вони встали, зробили концерт і розбіглись, і далі заснули. І зникли. Зникли, да. Ні, це фізично такі самі люди з такими самими потребами. З Віталієм Кличком спілкувалися безпосередньо? А... Чесно, поки ні. Віталій Володимирович, поки що я думаю. Можливо, ваша фракція спілкувалася, виносила якісь ідеї. Можливо, на розгляд засідання Київради, щоб бодай не скасовувати на 100%. тому що наскільки я зрозумів з заяви Дениса Шмигаля, що якраз на місцях міська влада сама може е, приймати рішення затверджувати правила карантинні правила. Дивіться, Я в, позавчора ми спілкувалися з Павлом Шелько, це продюсер премії Юна, і якраз у нас 30-31 повинно було бути. І він мене запитав, каже: О, що там чути. Я набрав помічників Віталія Володимировича, кажу, яка. Ситуація. Ну, поки що вроді стабільно. Тобто, ми йдемо зранку, 9 ранку, термінова новина, брифінг, Віталій Володимирович все зупиняє. І в мене ще не було за, за вчорашній день можливості ні з ним поспілкуватися, ні з ким, тому що ну, насправді ситуація така дуже небезпечна, при тому, що розуміння, як з неї виходить, я, мені здається, що теж немає ні в кого на рівні держави. Тобто, ви вважаєте, що не покинеться локдаун? Просто ми біжимо кудись. Ну, є небезпека, ми біжимо. Куди біжимо? Розуміння таке. Головне до... від небезпеки. Да. Кудись біжимо? Uh, до речі, uh, так само от, можливо, центральна влада, знаючи, що ну, зокрема, Володимир Зеленський, колишній медіаменеджер, дуже великий, він там багато каналів запускав. Uh, можливо, з представника фракції Слуга народу в Верховній Раді спілкувалися, можливо, вони тямлять у шоу бізнесі, як це вирішити питання знову ж таки. Дивіться, теж приклад. Як приклад, я був на, на лікарняному місяць назад. Мені, мені відкрили доступ поїхати в Австрію. Що таке, держава, що таке співробітництво держави і людей? Ця держава вводить дуже жорсткі правила, а люди ці правила приймають і слухняно їх виконують. Тобто, якщо в машині. Іде одна сім'я, двоє дорослих, двоє дітей, то всі четверо, і я це бачу через вікно, всі четверо в масках не на роті, а повністю. Як у нас відбувається це? Ми, ми всі прекрасно розуміємо. Тобто держава живе своїми правилами, а люди живуть своїми правилами. Я приїжджав до своєї мами на Західну Україну влітку, я не побачив жодного в масці. Я кажу: ви розумієте, що ну, ну є. Ой, та як? Так. Які там маски? Зараз там червона зона. Я розумію, коли там представники влади скажуть за команди: так ви самі винуваті. Ми ж просили одягати всіх маски. Ми ж просили там, що ми ж просили те. Ми ж просили те. Е, взаємна неповага, взаємна. Відповідальність, наслідки вигрібають всі ради. Чесно кажучи, хочу на захист Києва сказати, що доволі ну от принаймні в метрополітені, у транспорті всі вдягають маски за виключенням кількох людей. Це поодинокі випадки, але здебільшого всі дотримуються правил. Я на Новий рік був на західній Україні, де зараз червона лінія, і мене мене дуже здивувало, що правда там всі ігнорують ці режими масочні. Ми, от мені зателефонували там саме новий рік, зустрічали мені зателефонували, кажуть, поїхали в центр Буковеля, там тусня, там концерт. Я кажу: А локдаун, Да, який локдаун? Ну що ти та ні? І ми залишилися в своїх готельних номерах наступного дня. З раночку, коли людей не було, пішли на гори, погуляли, подивилися і поїхали назад. Тобто, просто поїхали за свіжим повітрям, розуміючи, що це небезпека. Але якось дивно свідомості нема напевно у людей. Повертаючись ще раз до своєї подорожі, я сідаю в літак, і всі в однакових масках, там спеціального захисту. А один із пасажирів е, заходить в масці звичайна маленька маска медична, і він її тримає просто на роті. Е, відсотків 90 пасажирів літака цього звернули увагу і викликали стюардесу і сказали, поки він не одягне таку маску, як потрібно, і так як потрібно. Ну, там люди відмовлялися літіти. Бо це є повага. Це є повага в першу чергу до самого себе. Uh -huh. Тобто, коли нам кажуть, що о, давайте жити як в Європі, як в Америці, ми ж так хочемо. Говорю, ну, почніть повагу, почніть поважати себе. В нас люди не хочуть прибирати за своїми собаками. В Америці, якщо кум побачить, що кум не прибрав, він йому зробить зауваження. А якщо він не зреагує, він викличе поліцію. Отакий От ну, Зокрема, рецепт. Зокрема, всі куми вам бажаємо ось таких результатів і здобути врешті. Спасибі, І Європейську надбору європейську, європейську Ну, якщо ми хочемо. хочемо цього. Так звісно, ми хочемо. Ну як мінімум, нас троє у цій так, студії ми, ми дуже цього хочемо. цього хочемо. Це вже це вже старт. Дякуємо вам дуже, що долучились до ефіру. На жаль, ефірний час завершується. Нагадаю, що депутат Київради від фракції ЄС Володимир Андросишин був у гостях. Здобутки вам і здоров'я, пасибі, дякую вам дуже. Ну а ми з Олегом Борисом на сьогодні прощаємось. Ми почуємося з вами вже у понеділок. У понеділок, у восьмій ранку. Ви нас почуєте, і там одразу о 10.30 буде Київ в голос». Не перемикайтесь, залишайтеся з Києвом. Слухайте 98FM, Дивіться канал Київ. А ще носіть масочки, будь ласка, Дотримуйтесь дистанція. Дезінфікуйте руки. руки. І Дезінфікуйте руки. І здоров'я вам усім. Дякую дуже і всім, па-па.